Кожна жінка хоче бути чарівною і прекрасною щодня, щохвилини і щосекунди. Щоб бути завжди на висоті, потрібні неабияка жага до краси та уважність в усьому. Та, на жаль, з безмежно швидким ритмом життя часу на це не завжди вистачає. Хочеться, щоб одяг був зручним, гарним, модним та доглянутим завжди. Особливо незручно, коли треба поспішати, а зібратися не вистачає часу. Тож наші чарівниці, дизайнери та швачки приготували для вас справжній сюрприз та справжню красу, які вже зачекалися на вас у студії «Розпакуй ТВ». Всім привіт! Вітаємо вас у студії «Розпакуй ТВ». Сьогодні разом з вами Ксенія та Катерина і наші чарівні, прекрасні дівчата-помічниці. Ось така гарна сукня з'явилася в нашому телемагазині. Вона просто чудова, не перевершена. А яка приємна тканина, легка, дихаюча. Певно, навіть маленький вітерець створить відчуття невагомості у такій сукні. Ця тканина не втрачає колір з часом та не мнеться, залишаючись завжди в ідеальному стані. Адже крій сукні розрахований так, що будь-яка фігура буде виглядати у ньому витонченою та привабливою. Я просто в захваті від сукні Мерлін. В ній почуваєшся справжньою зіркою, до якої прикуті всі погляди. У комплекті сукні йде чудовий білий пасок. Він обов'язково стане у нагоді. З його допомогою можна кардинально змінити фасон сукні від casual oversize стилю до романтично-класичного. Ви можете носити сукню у вільному стилі або при бажанні підкреслити лінію талії паском. Сукня Мерлін від «Розпакуй ТВ», я впевнена, личитиме кожній жінці завдяки своєму універсальному крою. До того ж, принт-горох – це найактуальніший і найтрендовіший малюнок у світовій культурі моди протягом багатьох років. А червоний і синій кольори ідеально личитимуть жінкам різного віку. Також ці відтінки чудово освіжають тон обличчя. Погляньте, яку правильну довжину має наша сукня. Трішки нижче коліна, аби елегантно показати ваші ніжки та підкреслити вашу жіночність. Адже тільки у спідниці чи сукні жінка виглядає справжньою леді, якій чоловік завжди захоче подати руку та зробити вишуканий комплімент. Сукня Мерлін має рукав середньої довжини. Це додає образу кокетливого вигляду та ховає певні жіночі недоліки. Лінія рукава підкреслить довжину руки, додавши закінченість силуету. Саме тому фасон сукні Мерлін пасуватиме абсолютно до будь-якої фігури, підкреслить усі її переваги та приховає недоліки.